Олег Тягнибок офіційно зареєстрований кандидатом у президенти України. Члени Центральної виборчої комісії одноголосно схвалили участь лідера «Свободи» у позачергових президентських перегонах. Зареєструвати кандидата на пост президента України на позачергових виборах президента України 25 травня 2014 року. Тягнибок Олег Ярославович. Видати Тягнибоку Олегу Ярославовичу посвідчення кандидата на пост президента України встановленої форми. Ставиться на голосування проект постанови Центральної виборчої комісії з 10 пункту порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. За 15 членів комісії, одноголосно постанову Центральної виборчої комісії прийнято. Шановний Олег Ярославович, дозвольте мені від імені комісії привітати вас з реєстрацією. Яценюк – прем'єр, а Кличко – кандидат у міські голови Києва. Тягнибок – єдиний з трійки лідерів революційного Майдану, хто балотуватиметься на найвищу посаду в державі. Саме «Свобода» під час Революції Гідності зовсім не вела ні президентської кампанії, ні парламентської кампанії. Ми не рекламувалися, ми не ходили, як то кажуть, на акції боротьби під час Революції Гідності з купою кінокамер для того, щоб зафіксувати якийсь момент участі в тій революції. Випадково, не випадково, але з трьох лідерів Майдану лише я зараз подав документи на реєстрацію кандидатом в президенти. До людей Олег Тягнибок ітиме з програмою захисту українців. Вірить у мудрість української нації, перед якою стоять як внутрішні, так і зовнішні виклики. Можливо, наш виборець очікував від нас більш такої видимої піарної боротьби. Для нас це було на той час неважливо. Свобода була всюди, свободи було багато. Не завжди це публічно демонструвалося, але впродовж цієї революції «Свобода» від початку до кінця брала участь абсолютно в усіх акціях протесту. Ми, на превеликий жаль, отримали величезні втрати. Це 18 загиблими, це близько 300 пораненими. Нам нема чого соромитися. Ми не ганялися за швидкою славою, але ми здобули першу сходинку нашої української звитяги. Ми побороли режим Януковича і розуміємо, що зараз далі нам треба тримати єдність,